Brenowski, kampioen Holanda. Okay, 1988 en 2012. Yeah! Again! Готов, все, да? Говорить. Понял, 6000 голланд. Ну, говорит, давай. Понад 6000 голландців пішою ходою дістануться стадіону. Ну давай, давай. Хай! Ну ладно. Холланд! Холланд! Холланд, Холланд. Холланд, yes. Холланд. You wanna marry me or not? I can't decide so quick. Marry me! Окей, окей, окей. Come on! Все, давайте, начинай. Бай. Ну давай же, хотя бы один раз. А, давай. Понад 6000 гол... Блин, ну вообще наглость. Идиоты. Давай. Понад 6000 голландцев пішою ходою дістануться стадіону. Ладно, все, короче, хто би не проходив, все равно буду говорити. Понад 6000 голландців пішою ходою дістануться стадіону. Scheiße, gewinn!